Це фронтова студія культурного десанту. Миколай Серга, Саша Чеміров. І наша студія. Співай, доки ще є надія. Цей бус створений саме для того, щоб законсервувати цінності, переконання, вірування військового світу і передати їх в цивільне суспільство чи передати нашим нащадкам. Записувати твори безпосередньо в зоні бойових дій від тих, хто їх народжує прямо там. Це буде жиряка. Ну що, поїхали. Сьогодні ми приїхали в славетне місто Дніпро, а конкретно до ось цього будинку культури, який поки що називається Дворець культури, але це тимчасово. Там прямо зараз базується оркестр 59, з якими ми зараз запишемо композицію. Яка гарна будівля, які стовпи. Просто, кіно, велич. Ти розумієш, що там стільки культури має бути всередині? Що капець, що просто ти заходиш і просто на порозі культурний шок. А взагалі слово палац культури, будинок культури, мені здається, воно дуже поверхневе. Має бути дім культури. Тому що дім – це те, що каже про затишок. Дім – це про наповнення. Тому що може бути будинок культури, і там немає відчуття діму. А може бути дім, але в нього немає фізичного будинку. Дивись, як цікаво, ми розмовляємо, і летить лелека. Чи це хто? Судячи по тому, що ППО не спрацьовує, це наш. Просто цікаво, ти кажеш про дім, і в цей час Зніміть політає лелеку. лелека. Зніміть просто небо, потім на графіці нарисуємо мультяшного лелеку. Відчиняйся, палац! Іноді здається, що світ навколо тебе перетворився на хаос. Що події, які тебе оточують, вони мають в собі ірраціональний характер і вже вийшли з-під контролю не тільки тебе, а й тих, хто заснував цей світ. Але потім, через час, все сплітається в дивний узор і стає зрозумілим, для чого воно все і куди воно все призводить. Ця фраза не має жодного відношення до того, що відбувається прямо тут і зараз. Ми приїхали до міста Дніпро для того, щоб записати пісню у виконанні оркестру 59. Це оркестр, який є моїм прямим обов'язком по посаді у Збройних силах України, бо по посаді у військовому я записаний як начальник оркестру, військовий диригент 59-ї бригади, окремої мотопіхотної імені Якова Гандзюка. І ось на базі оркестру, який був в бригаді, плюс ми добрали декілька людей, поставили задачу, і получився дуже крутий проєкт, який називається, так і називається «Оркестр 59». Вони грають лемківські повстанські пісні, а зараз взагалі все те, що вони роблять, перетворилося на спектакль на націоналістичну тему, який згадує події 30-х років, Майдану, початку війни і початку повномасштабного вторгнення. Тож сьогодні ми приїхали до них для того, щоб записати пісню, яка називається «Хлопці із лісу». погнали. Погнали. О! Бажаю здоров'я! Слава Україні! Героям слава! Красавці! Ну що, поїхали?
Ну, супер. Чуєш, Макс? Можемо записати разом, потім можемо записати все, крім вокалів. І, наприклад, вокали записати в бусі, садовець, так? Так, це дуже файна ідея теж. Все пишеться. Одразу в телевізор. Це Олексій Скляренко, він в колектив прийшов останнім, ми його підтягнули до цього. Олексій взагалі за фахом професійний режисер, театральний, поставив дуже багато реально крутих речей. І ми його підтягнули як керівника оркестра, як людину, яка буде відповідати за цей бенд, як ведучого і як режисера. Ну, окрім цього, ще Олексій неймовірно круто танцює. А до того, як потрапив в оркестр 59, Олексій був бойовим медиком. В 67 в першій. Батальйон Дикі Поле. В батальйоні Дике Поле, в першої окремої бригади імені Богуна. Так, перша окрема бригада спецпризначення. Була запропонована ідея Колею Сергою зробити таку публіцистично театралізовану програму. Це програма на основі повстанських, стрілецьких, козацьких пісень, лемківських пісень. Скажімо так, це публіцистично театралізований концерт, але в якому розповідається про життя УПА, про високий рівень культури і освіти упівців, про історію пісень. І заради цього була пошита справжня форма УПА. Тобто я скажу, що за 2 роки вперше я надягнув як начебто театральний костюм, але це не просто театральний костюм, це саме копія, точна копія форми УПА. І це певна відповідальність, коли ти розповідаєш про цих хлопців, ти надягаєш їх форму і ти маєш щось таке відчути, щось якийсь поштовх такий з тих часів. І розповідаєш вже глядачеві це вже з якимось таким особистим хистом, скажімо так. Зараз ще один дубль разом, Повністю всі разом, а потім без ми вокалів. Відкривайте до свого брама, кров'ю освячені золоті ключі. Звукорежисер не обов'язково в формі УПА буде. Ось Вадим. Вадим УПА. Тож, оркестр максимально автономний. Тож, вони приїжджають зі своєю технікою завдяки Вадиму, під'єднуються де потрібно, в полях, в залах, в підвалах, просто на вулицях, на майданчиках. І звучать дуже круто. Так що, людина, без якої, знаєте, найголовніша людина в оркестрі – це звукорежисер. Отак нажимаю кнопочку. Оркестр є, нажимаю кнопочку, оркестру нема. Перевірте стрій, будь ласка. Yes? Є. Це Назар Яцьків. Його ми забрали в 128-й бригаді ТРО. До повномасштабної війни Назар був диригентом в Дніпровській філармонії, так? Опері і філармонії. Пішов у військо в перші дні повномасштабної війни, відвоював. І після поранення, в момент реабілітації, ми його забрали в культурний десант, забрали його в оркестр 59, в якому він зайняв дуже важливу позицію. І, по суті, основний голос оркестру – це пан Назар. Все, пишемо вокали. Оце наш бус, студія. Знайомтеся, бус-студія, знайомтеся. Це хлопці з оркестру 59. Хлопці, знаєте, що це таке? Це скарб. Скарб.
Опа. Починайте. Телефон. На самоліті? Які самоліти у нас Вуз. закриті перельоти? Раз, два, три, хлопці з лісу. Раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса. Вийшла нам країна на землі. Це Вова, Андрій, В'ячеслав та Сергій. Це була основа оркестру, яку ми підтягнули на самому початку, коли камбріг 59-ї окремої мотопіхотної бригади Вадим Олегович Сухаревський задав запитання, каже: Коля, ти ж начальник оркестра. Культурний сан – це все добре, а подивись, що там з нашим оркестром? І ми з Чемером вдвох приїхали в Гайсен подивитися оркестр, відібрали ту основу, яку б ми з радістю підтягнули б з собою по навчальних центрах з мотиваційними концертами. Зібрали хлопців і поїхали туром, попрацювали, хлопці кайфанули від того, що можна грати цікаву музику. І все, і вже, як то кажуть, на менше згодні не були. І далі, зрозумівши, що у нас є така основа, зрозуміло, що не вистачає ударника, не вистачає саксофоніста. Ми почали шукати якраз тоді Сарана з Вальчуком, з Жорою з'явилися на горизонті, тому ми одразу зрозуміли, що їх потрібно інтегрувати. Дякую за службу, хлопці. Дякую. Оп! Я без шляпи, добре? Привіт, та ну клас. До речі, Сергій сам пише пісні. Ну, не ці, звісно. Ці він переписує. Насправді дуже круті речі робить, дуже крутий музикант, і вокаліст, і інструменталіст, і грає на різних духових інструментах. Мультіінструменталіст грає на гітарах різних і на всіх духових українських інструментах народних. Ти, як то кажуть, поніслась, бери навушники. Раз, два, три, хлопці з лісу. Раз, два, три. Раз, два, три, ворогів до біса. На землі. Супер, є. Це Михайло Сарана та Георгій Вальчук. З ними взагалі дуже цікава історія. Колись я спілкувався з одним генералом в Одесі, і під час розмови йому приходить повідомлення, що в Одесі на вокзалі ТЦК мобілізувало 2 музикантів, які приїхали в Одесу з благодійним концертом. Я кажу: слухайте, а що за музиканти? Він каже: от така група, Джанкет. Я швиденько Чемеру кажу: знаєш Джанкет? Він каже: знаю. Я кажу: от забираємо? Він каже: забираємо. Я кажу: слухайте, пане генерал, а віддайте нам їх, будь ласка. А музиканти реально круті. Жора крутий барабанщик, Сарана взагалі бог, який грає на всіх духових інструментах і грає неймовірно. Він каже: окей. І так вони попали до оркестру, дуже швидко інтегрувалися, показали результати. І зараз на них все тримається. Хоча, в принципі, тут на всіх все тримається. Тут немає зайвих елементів. Дякую за службу. В'ячеслав Крупський! Оп. Заходьте. Пане. Ну, стоя доведеться. Нормально? От дивись, тут люк є. Ти можеш туди головою стати, щоб пробити дах в автобуса. Раз, два, три, хлопці з лісу. Раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса. На землі! Стоп. Я забув сказати, що, в принципі, все, що тут відбувається, ця студія, взагалі можливість це робити, вона відбувається завдяки нашому фінансовому партнеру Пумп. Пумп, дякую вам за підтримку. Ми позвемо всіх хлопців, і ми разом теж будемо кричати: раз, два, три. Тут в бусі всі тупо разом. Угу. Будемо це записувати? Це чи просто хочеш прокричатися? Як практика така психологічна. Буде дуже класно для пісні. Заходи, друже. На. Трошки відходимо від мікрофона і просто кричимо раз, два, три кожен раз. Все. Все, що нам потрібно. По-різному. Як завгодно, просто, як пацани на стадіоні. Козацький. Да. Раз, два, три! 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 Раз, два, три!
Ну, все. Є. Пацанський. Пацанський хор. Все, дякуємо, хлопці. Ми не затримуємо вас. У вас дуже важлива справа. Будьте здорові. Все, щасливенько, хлопці. Дякую. Всього найкраще. Все, хай щастить. Їм ще НКВД вбивати. Це «Хлопці з лісу», повстанська пісня, яку грає оркестр 59. Ви бачили до цього, що було, а зараз оце фіналочка. Настільки різноманітні в нас пісні і в альбомі, і, в принципі, в передачі, що мені цікаво, як, в принципі, людям це буде. Це такий, такий компілейшн дикий. Бо в нас що завгодно є. І от таке, і рок, і реп, і все є. Ну так, спробувати більше фузанути. Абсолютно окей, навіть з одним оверхедом. Ага. Я навіть думаю, може нам додати цього вайбу, зробити такий американський панк, по суті. Бо воно в той бік якби і зіграно. Те, що воно живе, знаєш, не на студії, воно дає оцей ефект. Така піратська пісня Так. в Нью-Йорк стилі. Американський рок, панк-рок. Вони не виглядають як американські панки. Але звучать. А я думаю, що аудиторія цільова. Цього треку? Штурмовики. На штурм їдуть і слухають. Які дуже різні бувають. Дуже різні. Я думаю, що це запальна пісня для того, щоб, і вона ж повстанська, для того, щоб просто валити реально на завдання. Тільки що я від'їжджав там на один захід поетичний наш культурного десанту, який називається «Фронтмени», де військові поети читали вірші на фестивалі «Книжкова Україна». Говорили про важливість поезії, чому поезія важлива. Одна з найцікавіших тез була про те, що поезія допомагає зафіксувати емоцію от тут і зараз. Так, як вона відчувається, те, що відчувається, те, які події відбуваються, як ці події впливають на героя, там, на поета, який їх описує. В чому саме для історичних подій особливо важливість поезії, чи пісні, наприклад, повстанської пісні, те, що вона допомагає це законсервувати, і через віки навіть це можна розконсервувати, відчути, зрозуміти і підкріпитися, скажімо так, тим, що для нас заготували наші пращури. Потрібно зробити все для того, щоб нашим нащадкам з пісень і віршів про біль була тільки фантазія, а з те, що оспівує любов, кохання, дружбу і радість, стали супутниками їх життя. Ти слухаєш цю пісню, і в ній все одно в ній стільки надії і сили. От на руках у хлопця вірний, як там, тата син. Типу, все одно це народження, це про майбутнє, і все. Там ти розумієш, що навколо війна, вони повстанці, вони воюють, а тут іноді вони потрапляють додому. Перший раз потрапив, дружина завагітніла, другий раз народився, і він виходить з цим сином на руках. Ти розумієш, що він зараз його віддасть, поцілує і натхнений побіжить воювати за його майбутнє. Так, так. Це по Сила суті моменту. те, що вона зараз і відбувається. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі, раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна свобода на землі.